Добрий вечір, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Ми з Кициком дуже-дуже раді вас знову бачити всіх сьогодні разом з нами на нашій вечірній казочці. Привіт, привіт, малята, хлопчики і дівчата. Мур-мяу. Ти знаєш, Даринко, зараз літо, так спекотно, і мені в цій шубці, ну, взагалі тяжко. Кицику, а я знаю, що тобі може допомогти. Ух ти, а що ж мені може допомогти? Хіба ти можеш зігнати хмарки, щоб дощик пішов? Тоді так посвіжіє на вулиці, стане прохолодно. Викликати дощик я, звісно, не можу. Хіба що рятуватись одним лише купанням. Шкода. А вітерець? Може, ти вмієш вітерець викликати? Було б чудово, щоб вітерець зараз подмухав на мене, і мені б зовсім не було б спекотно, а? Кицику. О, вже набагато краще. Але ж ти не будеш постійно дмухати на мене. Ну, звісно. На жаль, і цього я зробити не можу. Але нам стане в нагоді одна річ, за допомогою якої ми можемо створити свій власний невеличкий вітерець. Ну, а що воно така за річ, яка може керувати всіма вітрами, га? Я думаю, ви про неї чули. Це звичайнісіньке віяльце. Ага, віяльце. Все зрозуміло. І як я раніше не подумав про нього, його ж можна зробити власними руками і користуватися, ну, завжди, коли тобі спекотно, правильно? Так, і в будь-якому місці. Ага. Для тих, хто не знає, що це таке, то я скажу, що віяльце – це півколо, виготовлене із звичайного паперу, бамбуку або ж тканини. Його тримають посередині і рухають до себе і від себе. Таким чином і виникає маленький власний вітерець, який несе прохолоду. Ось так, Кицику. Тому зараз я пропоную нам з малятками перепочити за переглядом одного цікавого мультика, а потім відкрию свою таємницю, як же ж таке віяльце можна створити власними руками. Ну що, малята, вперед, дивімось мультик. Мяу! Час. Сьогодні у Великому ляльковому театрі музичного району відбудеться грандіозний ляльковий концерт. О, як цікаво! Хто там? Вам лист. Нам обом. Ні, мені. Ні, нам. Поглянь, тут написано. Заю і Чику. Так? Ну, добре. Я читатиму, а ти слухай. Давай разом. Ні, краще давай розірвемо його навпіл. І кожен читатиме свою половину. Ну, тоді читай сам. Добре. Тоді спочатку я, а потім ти. Читайте обидва. Це вам від Петрушки. Я зайчик зай. Я зайчик-чик. Артисти ми. У конверті нам запрошення на концерт. Ми виступимо у концерті. Ми обидва танцюватимемо. І краще за всіх, повірте. Сьогодні виступатимемо на ляльковому концерті. А як ми потрапимо у ляльковий театр? Ми, розумієте, щойно отримані з лялькової фабрики. Уперше в магазині. Нічого, я вам покажу дорогу. Лялькове місто я знаю, як свої чотири лапи. Подумаєш, я й сам знайду дорогу. Лист.
Дякую вам. Це пише мені одна дівчинка. Вона запрошує мене до себе. Який просто чудовий, пречудовий мультик. Я можу мультики дивитися просто безкінечно. Але ж мені все-таки спекотно, га? Даринко. Ну, підкажи мені, як можна зробити таке чудове і корисне віяльце, а? Ну, якщо я обіцяла вам розповісти або ж показати, як це робиться, то дійсно, гайда за перегляд. Ура, у мене буде своє власне віяльце. Мяу! Що, Даринко, як гадаєш, у нас все вийшло, а? Ну, я бачу результат і гадаю, що в нас все вийшло. Може, ти випробуєш це віяльце на мені, а? Ану ж, давай спробуй. Ану, давай, подмухай на мене. Ану, ну як тобі? О, вже набагато краще. Мені вже зовсім не спекотно, вже похолодало, і вітерець свіженький. Отак і махай, не припиняй.
І щоб ми знали, друзі, історія віяла дуже стара. Ніхто вже й не пам'ятає, коли його було створено. Спочатку це була рідкісна прикраса, яку могли мати лише найзаможніші люди. Не повіриш, Кицико, віяло звичайнісіньке, віяло у Японії навіть стало зброєю. Не можу це повірити. Як це воно могло стати зброєю, а? Ну, такі бойові віяла виготовляли з металу або дерева, заточували його і під час боротьби могли неочікувано поранити свого супротивника, адже ховати його було дуже зручно. О, Даринко, чуєш, і наша книга нам щось хоче підказати. Можливо, там щось про віяльце написано, га? Чую. Зараз ми з тобою і переглянемо. Непомітне не значить ще безпечне. Так, друзі, дуже гарне зауваження. Погоджуюся, Кицику, з нашою мудрою книгою. Ну, звичайно, хтось побачить віяльце, подумає, це просто вітерець ганяти, а воно раз і небезпечне, може навіть тебе поранити. Так, тому потрібно бути обережними. Ну що ж, малятка, ось ми так з вами поговорили, ви побачили, як можна власноруч зробити корисну для себе річ, але все це починайте робити вже завтра, адже сьогодні час пізненький і годинничок вказує на пізню пору. Тож вкладайтеся у ліжечка, а вечірня казочка бажає вам най-най-найказковіших снів. Бувайте, бувайте, хлопчики та дівчатка, солодких-присолодких снів. Мур-мяу! Спи, маленькі карапузе, сплять давно всі твої друзі, нічка вже прийшла, спокій принесла. Всім, хто бігав галасливо, ніч дарує сни щасливі, швидше засинай і у сни пірнай. Баю-бай, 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 баю-бай. Солодких снів, малята!